наша бригада одна з найперших виїхала, як почалася анексія Криму, 2 березня, це якщо я не помиляюся, ні, 1 березня була субота 2014 року, почалися військові навчання в Автономній Республіці Криму, наша тоді була наша, і от це після обіду вже ми дізналися, що так звані зелені чоловічки захватили Крим. І задача була така на літаках. Ми повинні були прилетіти туди і тримати там оборону. Ну, поки наша влада приймала, як то кажуть, рішення, на той час президента немає, і вони там питалися в держав-гарантів, які обіцяли нам захист, що на нас ніхто не нападе, нам тільки потрібно було віддати свій ядерний потенціал, але, як бачите, ніхто, хто обіцяв, нам так і не поміг. 5 числа, як я зараз пам'ятаю, їхали ОБСЄ, нам сказали сховати техніку. Питається, чого ми повинні були ховати техніку. Все. Ну, от ми сховали техніку, звісно, від ОБСЄ. Вони туди доїхали, зелені чоловічки нікого не пустили, почали стріляти вверх. Вони розвернулися і поїхали. Орден за мужність, 3 ступені, виходить, отримав поранення, які йшли на Красний Лиман. Приїхали і там з мого екіпажа були ми 3 ранені. Паша Чорік отримав, йому президент 20 червня дав нагороду. Сказали, що всі, хто тоді отримав поранення в цій засаді, то були представлені на ордену. Ну, дивлюсь, нічого не дають. Поїхав, знов був в Зеленопіллі, був в оточенні 23 дня. Приїхали, знов подавали на нагороди. Знов нічого не дали. Я ж не знаю, що в мене вже є нагорода. Да. І потім я щось так забув. Ну, не дають, то не дають, значить, недостойний. Знову мені дзвонить волонтер, я говорю, ну скинь мені ссылку, де ти читала, що нас нагородили. Вона скидує ссылку, дивлюсь, сайт президента. Ну, сайт президента, дивлюся точно фамілії всіх, хто от отримав тоді поранення, дали орден за мужність 3 ступені. Я прийшов в штаб, як то кажуть, кулаком, каже, що ти, каже, нервничаєш, от, каже, в коробці шукай. Дивлюся точно, ціла коробка лежать. Там офіцером Богдана Хмельницького там були, і куча орденів за мужність. Каже, ну що, президент приїхав, кому треба було, вони роздали там, ну, для картинки. А всі остальні в ящику лежать. Ну, а самий тяжкий бій це був під Логвіново. Це самий тяжкий. Ну, самий довгий він був, тому що без перестанку ми, я кажу, 5:30 повинні були почати штурм, ми так як почали. І виїхали звідти, відступили в 3 години дня чи десь 3:30. І за цей бій в Логвіново отримав орден за мужність 1 ступені. Получив, ну, орден за мужність, туди получив. Я, в принципі, як то кажуть, ну, я просто не знаю, може, я щось там неправильно роблю. Ну, я всі так кажу, служи дурачок, получиш значок, от зібрав 3, ну, зібрав, де є. Ну. Деякі наші рахують, що от нам, дай тільки команду, ми за місяць там звільним Донбаса, читаю в Фейсбуці. Ну, це можуть говорити люди, які не розбираються в військовій справі, не розуміють. Я ж говорю, ну, кількість, я ж просто кількість техніки, яка з тої сторони є, вони просто кількістю візьмуть, навіть не якістю, а кількістю. У нас половина молодих хлопців ховається, тікає там в Росію, в Білорусі десь, щоб не піти, і дивишся волна мобілізації цих дідів, яких присилають. Що людина фізично не займалася до цього, ніде не служила, ну або, ну, в принципі, у нас раніше служив, у нас подивись, там прапорщики виходять з такими животами. Просто, щоб хтось стояв з автоматом, а вдруг його злякаються. Я ж, ну, мені держава по большому счету нічого не дала, я нікого не стісняюся і відкрито говорю, що да, генерали в нас продажні, не вміють вони, і одиниці, хто вміє керувати, дійсно керувати військами. Тому я можу відкрито кому хочу, міністру сказати, і, що на фронт відправлять. Mm-hmm. Дуже багато наших операцій, маршрутів, час, ну, все продавалося, і, ну, я вважаю, що не за такі великі гроші. Там такі суми 50 тисяч доларів, 70 тисяч доларів за життя там батальйона, 2 батальйонів. Ну, і нам ще не один рік прийдеться терпіти. Ну, менше б у нас було б цієї корупції. Ну, як рука піднімається в такий момент, коли в країні от іменно агресор, ворог, і ще піднімається рука щось красти. Ну, Бог суддя таким людям.